Вітаємо перші дні 2015-го в студію Громадського. Завітала відома на Волині журналістка, громадська діячка, яка нині, скажімо так, українізує Гамбург, Юлія Марушко. Привіт. Ну, всі знають, Юля раніше працювала на радіо Луцьк, потім деякий час на нашому радіо у Києві. А зараз, Юлю, розкажи, що ти робиш у Гамбурзі насправді? Живу зараз я в Гамбурзі. На радіо поки не працюю, хоча після такої п'ятирічної паузи відчула момент, ах, такого смаку. Як я вже засумувала за ефіром, як я вже засумувала за студією, за людьми. І от революція, вона якби стала тим моментом, коли відразу я вийшла і була навіть ведучою демонстрацій. І тепер от думаю відомою стати журналісткою не лише на Волині, а й на землях наших сусідніх держав. Ну, всі, хто тебе знає, насправді стежить дійсно за твоїми постами там і в Фейсбук, і в інших соціальних мережах. Ти так проводиш дійсно там акції, українізуєш Гамбург. Чи, ну, бачимо, що там є велика підтримка так України. Є якісь однодумці, які допомагають тобі? Ну, звичайно, так сказати, що я вже українізую Гамбург, це вже, звичайно, дуже так сильно і потужно. В Гамбурзі є лише рік, але якраз вийшов це такий рік, який дійсно закумулював всіх, хто там живе вже не один десяток навіть років. Тобто від таких старожилів можна було почути, що ух, а виявляється, нас так багато. Лише в Гамбурзі офіційно живе 3400 українців. Ну а на півночі Німеччини це десь порядку 30 тисяч. Тобто є історія тих українців, які виїжджали певними хвилями міграції, є такі українці, які лише з незалежності, а є зовсім свіжі. І це так цікаво, коли я лише рік і зараз знайомлюсь з новими людьми і запитую, а як давно ти в Гамбурзі? А мені відповідають, та, вже 3 місяці. Тобто зараз щось відбувається дивне з часом, що людина, яка навіть перебуває в певному місці чи країні, дуже короткий термін, дякуючи такій активності і цим подіям, вона відразу може зробити, можливо, набагато більше, ніж ті, хто там сидить роками. Хоча тут не справа в порівнянні, так не можна сказати, що ох, я стільки зробила так. Кожен робить по мірі, і мені здається, задача часу саме закумулюватися і подумати, а що можу робити я? Тобто моя задача зараз дійсно сказати, що Україна – це не тільки Кличко, Україна – це не тільки Чорнобиль, як було 10 років тому. Зараз, звичайно, вже нікому не потрібно говорити, що це прапор України. Зараз дійсно той час, коли, будучи там, ну гріх просто сидіти. Це вже такий час для нашої країни, такий час для нас. Не там українізувати, сказати, а тепер давайте ми перефарбуємо і стане тут Україна. Тому що в такому місті мільйоннику, як Гамбург, дуже багато різних націй. Але от би виділитися і сказати, а от ми такі, то це зараз справді момент. І такий момент, який не варто пропустити. Тому я дуже щаслива, що я зараз в такому місті порті, де один з найбільших портів Європи, та, де все-таки вода грає таку роль. І все-таки задача наша, яку ми зараз виберемо, ну і воду, і напрямок, і які вітри будуть нас супроводжувати. Тому що за нами зараз справді дивляться, і кожен крок, він якось фіксується. Ну, а от заявити українцям Гамбургу, заявити «ми є хтось», допомагають певні проекти, в яких ти також береш участь, так? Я на День Незалежності переїхала в Німеччину з програмою такої повальдорфської педагогіки, вчилась рік в місті Каселі. Це був такий спокійний рік і нічого, ні українського, ні абсолютно знайомого. Я, напевно, якось набиралася сил, приходила в себе після життя в столиці. А потім став Гамбург, який от вивів на тих українців, які там живуть, вивів на якесь нове знайомство з собою. І насправді багато існує різних організацій, різних людей, спілок, підспілок, ініціатив, групу, як би це все не назвати. Але після такого згуртування усіх під час Євромайдану, яке ми пережили за кордоном, і мені просто прийшла така, як на мене, дуже проста ідея. Якщо ми так об'єдналися, підтримуючи Євромайдан, ми тепер так само можемо об'єднатися, показуючи культурне обличчя України.
тому що навіть в скайп-конференціях ми доходили до українців Канади, Америки, ну, ледь не Нової Зеландії. І тоді я зрозуміла, якщо революція для мене це була як еволюція така, метелика, це був мій такий образ. І якби Майдан в одній столиці може привести до Майдану за океаном, то ми тепер так само можемо це зробити культурно. Але після того, як розвивалися події тут, вже в такому напрямку, який не можна було прогнозувати чи керувати, до завершення року 2013-го я написала маніфест «Арт Майдану», де головна задача була це донесення через мистецтво коду тайни України і якби діалог з людьми, які нас хочуть почути і зрозуміти. А тут бахнули ці всі події на Майдані, люди всі порозбігалися, вже не можна було робити так, як ми проводили одночасно навіть в різних містах Німеччини демонстрацію. Тобто, 6-та година, починаємо. Кельн, Гамбург, Мюнхен, Берлін. Саме в цей час українці демонструють. Звичайно, потім це вже кожен діяв відповідно до своїх груп і до своїх міст. І я якось залишилася якби одна. Тобто мені сказали, ну, Марушко, роби там свій арт-майдан. І познайомишся з людьми саме на демонстраціях. Я там, ти хто? Настя. Що робиш? Співаю в церковному хорі. А ти, Іра, теж в церковному хорі. О, Богдан з бандурою. Ну, здавайте. І це був рік Шевченка, вже дійсно рік закінчився, Шевченка, 200-ліття з дня народження. І я чітко пам'ятаю той ефір, коли Янукович з Путіним так сиділи, як ми зараз з тобою, і якби фраза така нашого екс-президента, пам'ятаєш, та? «Спасибо вам за пророка, який об'єднив наші народи. Спасибо, Владимир Владимирович». От я якось пам'ятаю… Мене це насправді вразило найбільше, це, ну, якщо взяти там якісь економічні утиски будь-які, ну оце якраз, оця розмова їхня. Я ледь не впала з табуретки. Вона сиділа, наскільки заживеш, оце, ну просто, я не знаю. І бігала, і казала, думаю, ну ти хоч за Шевченка вже не лізь. І для мене це такий став, якби, поштовх, по-перше, перечитати того Шевченка, по-друге, подумати, ну якщо 200-ліття, я завжди це чула, 200-ліття з там 150-річчя, воно проходило, знаєш, як проходить маса подій, але тут для мене став таке питання вже якоїсь такої, ну почекайте, а давайте я теж зроблю цей рік Шевченка. І насправді за цей рік на слова Шевченка багато ж є пісень, які дівчатка мої слова, які співали українською мовою для німців, почути це, оце це дійсно нове, це щось, що вони не розуміють мови, але вони можуть піймати щось. А, ось так вона звучить. Та? Потім вірші Шевченка, які ми робили, ну, я писала вистави, там, театралізовані моменти, такі імпровізи були, бо ми не встигали навіть репетиції проводити. Але в нас був, кажу, бандурист, який збирає всі, весь одяг. Ми виходили в цих кожухах бідні глядачі. Причому перший це був в Берліні. Навіть Клімкін тоді був на відкритті цього, ну, вшанування, якби, 200-ліття з дня народження Шевченка. І таким чином ми збирали вже кошти, тобто моя ідея переказати культурно Україну перейшла просто в благодійні вечори. І ми збирали кошти для поранених на Майдані, а далі вже вийшло це. От 11 грудня, остання подія, ми вже зробили громадську організацію «Артмайдан». Тобто за цей рік, який ми розповідали про Шевченка, і почекайте, це не футболіст, є ще такий, от як для вас Гьоте, а в нас є такий Шевченко. Тобто, я думаю, все-таки певна просвітницька робота зроблена, а Тарас Шевченко, ну добре. І рік ми якби Шевченка не закрили, тому що, відповідно, його потрібно далі ще читати і дивитися, але якби Шевченко нам допоміг так організуватися. Наша ця вільна ініціатива переросла вже в громадську організацію, яка все одно вільна, до нас можна долучатися. І головна задача, щоб дійсно ми культурно показували Україну, яка зараз, на жаль, Подовженка. Ну, то арт-майдан – це багато людей? Нас було 5, а зараз там нас 7, та, а далі вже долучаються ті, хто хочуть, і чекаємо, запрошуємо. Ну, а от ти говорила про те, що слухають там товариш Шевченка, можливо, не все розуміють, а от як от називають там українців, наприклад, чи розуміють там от термін москалі, то нас говорять, так? Наприклад, вони розуміють це, чи… Ні, такого немає. Ну, якщо якісь такі моменти мовні, коли людина не знає зовсім мову, то це важко. Вони можуть там запитувати, а це як, це образливо чи ні? Тому що треба розуміти, що в Німеччині там ти не можеш кидати так словами, як в нас, і при тому сміятися і казати, та, це ж я пожартував, та? Тобто в них там, якби,
по-іншому це. І тоді, якщо ми хочемо щось донести жартівливо, чи є, чи ще якось, тоді потрібно враховувати той менталітет і той гумор, і ту публіку, заради якої ми, кому ми це показуємо. Тому що мені задача така, щоб ми стали якраз зрозумілим німцям, або там тим людям, які, можливо, не знають мови, але там живуть. Щоб ми не залишалися тільки закриті в собі і бігали, тихесенько їли там варенички, як це відбувається всюди, що теж не є погано, та? Але щоб ми справді вже нарешті робили оцей жест. Оцей такий гарний символ, як танець, цей хоровод. Та? Це насправді дуже, дуже потужна справа. І тоді я не проти, якщо біля мене тут стоїть росіянин, тут білорус, тут грузин, а тут вірмянин. Та? І ми якби саме культурою хочемо показати, що політика робить одну справу, але адекватні люди, вони якби намагаються розуміти, що ти не станеш мені ворогом, якщо ти з Росії. І ти не станеш мені відразу другом, якщо ти з України. Розумієш? І за кордоном це якось так проходить ще, може, швидше якесь очищення. Тому що ті люди, які переїхали вже років, ну, незалежність, та? Це вже майже більше 20 років. І гарний такий приклад, теж є громадська організація, вони 4 роки, як в Гамбурзі, вже проводять російсько-німецький кінофорум. І була надзвичайно цікава подія, коли вперше в цьому російсько-німецькому кінофорумі зараз була рубрика України. І для мене це був такий, ну це ж так здорово, я знаю цих людей, які в громадській організації, це вихідці з Білорусі, з Росії, з Казахстану. І назва російська для них це було, ну як раніше, як ми для усіх, раніше це от, червоний прапор і десь там, де Сибір, де Дніпро, все однакове. Та? А тут раптом виявляється багато навіть українців і моїх, які... Ми не підемо на цей кінофорум, тому що там російсько-німецький. Я кажу, почекайте, ну, Володимир Володимирович точно не фінансує ті фільми, які заборонені навіть в Росії. І виявляється, що все одно мені потрібно було писати, роз'яснювати, телефонувати навіть таким вже просунутим українцям і казати, відмежовуй. Подивись, давай порадіємо за те, що зараз побачить німецька публіка Хайтарму в рубриці «Україна». Давай зараз ми, може, подивимося і порадіємо за те, що взагалі з'явилася українська рубрика. А тут в якийсь... Там був цей Хайтарма. Так, і тут якийсь дуже цікавий для мене момент, бо я ж кажу, я дуже ще свіжа там, а українці відразу «Ні, нам потрібно вже наш фестиваль». Ну, зроби цей спочатку фестиваль, але не перероблю відразу те, що існує. Оце якісь такі речі, які тільки в порівнянні ти бачиш. Якщо тобі людина тебе запрошує і каже, ну, заходь, добре, ми зайдемо, але ми тут поміняємо назву, оце ми заберемо, оце, або ми зовсім не зайдемо. А якби час такий, що потрібно вчитися один одного запитувати і казати, почекай, дійсно, мені оця назва якось російська робить зі мною щось, а поясніть. І виявляється, що зараз така робота, яку ви робите, така робота, яку я намагаюся там робити, на елементарному роз'ясненні, поясненні, потім мільйон коментарів, і потім потрібно якось відбиватися, писати, і тоді відбувається цей момент. Але отак, щоб мені здається, щоб цей же момент відбувся ну, швидше, та? З такою зараз інформативною вже можливістю, то, на жаль, такого немає. Це ми маємо вчитися і ми маємо один одному намагатись дати висловитись. Ну, до речі, а от російська спільнота там теж потужна? Так, звичайно. І при чому я як вчитель зараз, я як вальдорфський вчитель, настільки страждаю від того, що елементарні речі, от якби все починається, пам'ятаєте, з малого, та? Буквально речі зараз перечитую, надзвичайне задоволення. І в Гамбурзі існує ну, мінімум 5 центрів, де вивчають російську мову, там, де дітки мають нагоду, існують садочки російсько-німецькі. Ну, звичайно, там і китайські, і в'єтнамські, які хочеш, але... Українська школа є в Гамбурзі, суботня, тобто це як суботня школа. Але на рівні такого потужного, як це російського, немає.
І ми вже в тому програємо, коли я телефоную, я шукаю зараз теж роботу, де би мені ще теж там якби продовжувати далі з дітьми займатися. І мені, там, Маргарита, яка має російсько-німецький центр, каже: «А я не розумію, а чому ко мені приходять ваші мамочки?» А я їх спрашиваю: «Чому ви ко мені приходите?» Вони кажуть: «Тому що у нас нет куди йти». А я кажу: «Так у вас такий язик, так вам ведь надо делать». Жани нещодавно їздили міжнародний автопробіг, і вони також відвідували там різні міста німецькі. В Гамбурзі не були? Так, були в інших містах. Так вони кажуть, що все ж таки спостерігається трошки втрата інтересу до подій в Україні. Чи всі втомилися, чи, можливо, це дійсно треба тільки українцям, які там мешкають? От яка твоя думка? Так, ну це правда. І, як вам сказати, революція і жовто-блакитні мирні стяги – це одне. Війна, абсолютно новини, які не можуть навіть пояснити українці, які живуть там, точно так, це вже інше. Ну і третій момент, що Russia Today знову вже німецькою мовою буде транслюватися, і ще такий великий подарунок усім телеглядачам, який робить Росія для того, щоб зрозуміти, що насправді відбувається. Ми і в цьому знову програємо. Тобто ми багато в чому програємо. І такий приклад, в Гамбурзі є видавництво двох великих таких газет – «Zeit» і «Spiegel». І коли починалися ще такі вже криваві моменти Майдану, то наша громада ходила також бастувати перед «Шпігель» для того, щоб там вони своїми коментарями трішечки якби враховували також думку тих, хто там живе, а не подавали фотографії, там кримських татар було, знаєш, гітлерівським, значить, цей, рукою. Та? Ну, одним словом, ту фотографію потім забрали, але навіть мій друг говорив: «Ну це вже занадто, ну як це вже, Шпігель такі міжнародне, визнане, це ім'я». І вже до них вже ми, знаєш, як такі клоуни, яким нічого робити, тільки бігаємо на демонстрації. І потім, вже пройшовши, от, звичайно, літак МХ-17, це такий був переломний момент, але він же був влітку, та? Коли ми ще взимку бігали на демонстрації і кричали, що «Шпігель, Шпігель, ля-ля-ля», то влітку, після того, як вийшов такий на першій сторінці фотографії всіх, хто загинув в тому літаку, і в червоним по чорному написано «Зупиніть Путіна негайно», і після того, якби всі проявилися ці коментуючі, і тоді видавництво змушено було написати таку відповідь, дуже строго і ніби дуже таку: «Ребята, ми і так за мамою вже спостерігаємо давно. Тобто ваші ці проплачені коментарі нікого вже особливо не цікавить. І ви, може, вже припините». І це для нас всіх, це було так для мене особисто. Фу, ну нарешті. Ну, тобто, ну, це не тільки... Ходить, поки їх це не зачепить, вони все ж таки важко. Ну, дивись. Сторонитися, подивитися з боку. Ну, а як? А чому тобі зараз болить? Тому що це, ну, твоя Україна, розумієш? Це момент такий страшний, як... Ти ж знаєш, що я намалювала «Небесну сотню», та? В мене там буквально 4 залишилося портретів до цієї сотні. І мені вчителька одна сказала, от коли одна людина помирає, це дійсно як трагедія. Коли вже 100, ти вже... Ніби ти вже, ну це вже цифра. Багато що зроблено для того, щоб зараз Україну у зв'язку з Європейським Союзом внести в ряд тих країн, де постійні війни. І для мене оце саме в моєму арт-майдані, в тих всяких діяльностях, які я намагаюся робити, дуже важливо показати, що ми не та країна, де кожні 2 роки, як в Ізраїлі, та, зустріла хлопця, він каже, та, в нас кожні 2 роки що відбувається. І я дивлюсь і думаю, ні. Так і всім я кажу, ви подивіться, це поле, це небо синьо-жовте, і ми мирний народ, і зараз ця ситуація, яка пройде, питання, що залишиться після цієї війни, і з чим ми залишимося. Але ясно, що роль якась політики всунути нас, впакувати вже в схему військові дії. Сирія, Єгипет, Ізраїль, Україна, ТУ. ЄУ, драма навколо України.
І відбувається маса різних заходів в університетах, і приходять, і вони говорять вже як в ток-шоу. І це, звичайно, лякає. А з іншого боку, зараз багато дуже так само камеді-шоу, як в нас є, і в Німеччині. І це єдиний зараз персонаж, з якого всі сміються, це, звичайно, Путін. Розкажи ще про Вальдорфську школу, бо тому що ти згадувала, мабуть, не всі знають, що це таке, і в тебе є певні наміри стосовно цієї школи. Тому хочемо, щоб ти вже трошки для нас так привідкрила цей секрет. Насправді це загальна освітня школа, як і всі школи, назва така, тому що це з Німеччини. Спонсор цієї школи, по-нашому сказати, був директор сигаретної фабрики Вальдорф, вона називалась Асторія. А якби ідейник і засновник Рудольф Штайнер, який жив в час там 100 років назад, який, що цікаво, заснував цю школу саме перед після Першої світової війни. Тобто саме коли і в суспільстві, і в освіті пішли зміни, і після всієї руйнації завжди ж все ж таки відбувається побудова, і для мене так, тобто школа Монтессорі, можливо, ви чули, це теж була заснована саме в той час, Вальдорфська школа. На той час це була інформативна така реформа в педагогіці. І цікаво, що вони поширені по всьому світу, ці школи. В Україні є 4, на Західній Україні ще жодної. А мені все-таки здається, що всі оці коріння і наші біди лежать от і в освіті, і в культурі. І тому я за те, щоб в нашому місті такому невеличкому місці було чим побільше різних шкіл, не тільки супермаркетів і ігрових забаганок, які роблять з дітей ще більше у ці каруселі, а якби школи для життя. І саме вальдорфська педагогіка для мене – це от жива, нормальна педагогіка, яка робить дитину здоровою. І тому з моєю такою мрією побудувати, я якби зрозуміла, будучи останній раз в серпні тут, що спочатку потрібно, може, розповідати про це. І от так з вересня вела, і, сподіваюся, в новому році буду вести рубрику «В слові Волині» щотижневу, розповідаючи щотижня, особливості, методики. Тобто, хто, можливо, читав і бачив, то знає. І мені редактор розповідала, що вже десь в селі запитують, ну коли вже буде така школа? Але насправді завжди все з'являється з запитання. Чим побільше буде людей, які будуть хотіти для своїх дітей і для себе ж, тому що батьки ж теж ніби йдуть в школу разом з дітьми, та? Іншої освіти, іншого бачення, тим якби це реальніше. І дай Бог, щоб в цьому році, от який зараз наступив, можна було провести семінари, можна було б почати готувати тих вчителів, які в майбутньому будуть вчителями таких шкіл. Тому що тут не обов'язково вивчити стільки на вчителя і піти нещасним сидіти там, довбити тих дітей. Це не значить, що всі вчителі відразу є такими, але це ненормально, коли дитина з першого класу не хоче йти в школу. Якщо подумати, що це триває в нас 11 років, такого не хочу, і потім думати, що в 20 стануть всі такі просвітлені, коли з'являється школа не номер 1, 2, 3, 5, а якась, яка Вальдорф, хай буде, і Народна, і Вальдорфська, і Монтессорі, і як ти там її назвеш, школи імені Оксани Петрук. Зрештою, щоб вибір був, правда? Так, ось в чому питання, щоб був вибір. Ти до нас прийшла в такій гарній ковтинці, ти там теж в Гамбурзі ходиш? Та зараз це тренд. Це тренд. Я прийшла в садочок, зараз працюю в Вальдорфському садочку. А Юліус, п'ятирічний, мені каже, це корона, ти королева. Тобто всі, хто носить зараз тризуб, то знайте, що для німецьких діток ми вже королі. Дійсно розпитують, а що це? Інші кажуть, це знак Нептуна. І насправді Юля з Гамбургу, тобто вона з Черкас, проживає в Гамбурзі, робить зараз от такі своїми руками кофти, і виручені кошти йдуть на допомогу. Конкретно з цієї це на діткам, сиротам, майданівцям. Так що кожен робить все, що він може. У мене був такий унікальний Новий рік, ми були в Карпатах, і там був солдат, був майданівець, були друзі мої німці, і була, звичайно, вже майже бійня. Тому що
Тому що говорити ми не вміємо. Тобто в нас, якщо розмова, то потрібно відразу, хто насправді знає правду. Я приїхала в Україну, мені здається, що зараз можна поговорити. Є солдат, є майдановець, і я щось там роблю. Та що ти там в Німеччині сидиш і радій там собі в цій Німеччині? І я починаю відповідати, та ви знаєте, хто я? Тобто, а потім думаю, ну це ненормально. А по-іншому якось ми маємо вчитися. Та? Тобто, це той діалог, як в політиці, так і в особистих відносинах, так і на роботі. Юля, ти от говорила про те, що там в Гамбурзі там Russia Today, і говорили ми про цю комунікацію, як донести нам свою правду, скажімо так. Скажи, чи дивляться громадське там? Громадське не вимикається, то це однозначно. І ви робите велику роботу для тих, хто дійсно слідкує, і для тих, хто знає тепер, що дивитися, де і якби відчуває себе дійсно поруч. Ну, ми дякуємо, що ти так розширюєш географію України, допомагаєш це робити. І дякуємо, що ти до нас завітала в студію. Громадська Волинь завжди рада тебе тут приймати. Спасибі. В наших стінах. Якщо у вас є прямі включення, ми можемо посилати із Гамбурга вам вітання, тому що там відбувається насправді дуже багато. І дійсно мені хотілося б подякувати усім, бо ми в процесі роботи ми теж забуваємо подякувати тим, хто поруч. І це теж ми маємо вчитися не забувати. Та? Так що я дякую усім, хто цей рік був і тут, і там, і, можливо, знайомий чи незнайомий. І сподіваюся, що в новому році, мирному році, ми зможемо дійсно, ще більше згуртувавшися, зробити те, на що вже є нарешті запитання.